Не витратила жодної гривні на приготування, всі продукти можна знайти на кожній кухні. Змішала теплу воду, цукор, сіль, олію та дріжджі. Додала борошно, замісила гладеньке тісто і залишила розтоюватись, попередньо змазавши олією і накривши плівкою. Сформувала булочки, розкатавши тісто і склавши його навпіл. Булочки вирізала формовочним металевим кільцем для салатів. З цієї кількості тіста в мене вийшло 8 булочок. Накрила плівкою і залишила на розстойку на 20 хвилин. Перед випіканням змастила цукровим сиропом і посипала насінням кунжуту. Випікала 17 хвилин при 170 градусах. Дуже важливо булочки не перетримати. На котлет беремо лише фарш, сіль та перець. Фарш треба добре відбити впродовж 10 хвилин. А далі з цього фаршу формую котлети за допомогою кришки, також додатково їх розплескую. Обсмажую по 1 хвилині з кожної сторони. Булочку для бургера я обсмажила на сухій сковороді. В якості соусу у мене був кетчунес, додала листя салату, поклала котлету, додала свіжі помідори і поклала бургерні огірочки. Можливо, і не сама корисна їжа, зате яскрава, смачна і доволі таки бюджетна.